Як завжди прошу вас, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали. Чи підтвердилась моя гіпотеза, що холостяки і холостячки обирають тих, за кого не вболівають глядачі для ефекту сюрпризу. Також нагадую, що найекстреніші новини я публікую у себе в інстаграм Оксана Де Гетьман. Посилання в описі під відео всіх запрошую підписувати. Ще один доказ того, що пропозицію робить учасник проекту «Холостячка-2» каскадер. Павло Богда, подивіться на ці руки і подивіться, ще на руки заліваки. Так, теж схоже, але це не як не Дмитро, і не Андрій, і не Максим, це Павло. Як завжди прошу вас, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали. Чи підтвердилась моя гіпотеза, що холостяки і холостячки обирають тих, за кого не вболівають глядачі для ефекту сюрпризу? Також нагадую, що найекстреніші новини я публікую у себе в інстаграм Оксана Де Гетьман. Посилання в описі під відео всіх запрошую підписувати. А любите холостяка й холостячку? Підписуйтесь.